ради Бога. А потім будете розказувати, що ніхто нічого не робить. Є донизу, там є собі начальник. Так? Тому що багато хто ходить, багато хто знімає, а потім ну таке малюють, йоханий бабай. А ви донизу злазили? Я що ти? В прошлому году. Ми м'єдзину тут робили, тому що основну роботу робили під низом. Ну ніхто цього не бачив, не знає. Під низом ми закінчили. Мені вистачає того, що от тут проходять і матюки гнуть і проклинають. Понімаєте? Мені цього вистачає. Тоб я ще щось чекав. Я 20 років вже був в Москві. 20 років. Я знаю, що за чим йде. Ну як йде людина, блякай, сьогодні йде. Йде, несе в одній руці авоська із картоном, а в другій руці оці уголки, що откоси робити. Мусорки несе на здачі. А цим мостом закриває рух. Діду, йди, не чіпай мене. Я йому сказав, де раки зимують і де покуди. Сидять. Що ж вони роблять? Вони сидять. Правильно, він раком не може стояти. Тому що нього в мози кров ударить при такій жарі. Він присів собі і крутить. Ніхто ж не бачить, що він там робить. А він крутить ту в'яже кров. А її треба через кожик, через одну прив'язати. Кожний квадратик через один прив'язати. Ах ти! Совісті немає. Бачиш, а знак? Ти скот рогатий! От вам давайте робити туди. Воно їде, блядь, воно не дивиться ні на кого. Знаєте, внимання не обращає. Куда? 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 Ну скажіть мені, ви куди їдете? Я там знак бачив. Розвертайся по тротуарі. Давайте сразу поговорим. О сроках сдачи я говорить не буду с вами. Ну понятно. Скажите про процесс, который сегодня вот происходит. Ну идет, грубо говоря, не реконструкция проезжей части второй половины проезда. Мы в первую очередь сделали левую вместе с тротуаром. Вот, а сейчас делаем правую часть. Мы сегодня вложили где-то порядка 60 кубов бетона в проезжую часть и в тротуар. И где-то до 21-го так мечтаем закончить проезжую часть этого месяца, июля. Вот тротуар, конечно, более трудоемкая работа, чем проезжая часть. Там больше арматуры на напичканной, закладных деталей. Вот. Это, собственно говоря, наверное, август месяц, числа до 20-го. Дай Бог, чтоб мы сделали. В принципе, внизу мы все сделали, все конструктивы усилили, отремонтировали. Арки, колонны, стойки, ригеля. Все отремонтировано. Сейчас внизу работает бригада отделочников.